Треба зараз одягати маску. Треба дезінфікувати руки і не кашляти на якісь людей. Я ці вимоги не дуже люблю. Маску носити іноді можна задихнутися, якщо чесно, в ній. І плюс до того, мені не дуже сильно подобається карантин. Але мені подобався тим, що цілих 6 місяців ми могли собі спокійно сидіти. А так до обіду готуються учні 3-го Б класу. Так, а тепер заходимо. Зараз у їдальні обідають учні 3-го А та 3-го Б класів. Загалом це близько 30 дітей. Столики для них пронумерували, розповіла працівниця їдальні Олександра Смерачинська. Перед початком роботи все продезінфікували повністю. Дітки приходять, всі згруповані, вчителі слідкують в масочках. Ми постійно в маски, рукавиці, дезінфектор у нас є. Після кожної зміни столи протираються, підлога миється. Заступниця директора 5-ї школи Ольга Шмир каже, у їхньому закладі діти харчуються позмінно. Після 2-го уроку, 10-10, у нас харчуються дітки 1-х, 2-х та 4-х класів. Вони мають кожен свої столики, вони знають номер столика, відповідно, на кожному столику накрито по 4 на 4, на 4 дітей, діточок, відповідно, вони так і харчуються. Вже на другій великій перерві, це в 11.05 і 11.10, харчуються інші дітки. Це вже 5-ті класи, середня школа і, відповідно, старша школа. Друга зміна, у нас теж також є дітки, вони харчуються вже от в 14.10, це дітки 3-х класів, і о 15.05, це паралель 6-х класів. А це 6-та школа Тернополя. Директор Олександр Остапчук показує їдальню. Приміщення не є великим, але коли звичайний період у нас освітнього процесу, то за столами сидить може і троє, шестеро мається на увазі дітей. Зараз тут по четверо дітей, які будуть сидіти і сидять зараз, оскільки півкласу тільки знаходиться, то це дотримати цього досить просто. Якби була вся школа на навчанні, то нашої їдальні, звичайно, було б замало. Діти нас тут заходять, тут дотримуються дистанції, от сюди вони йдуть, тут будуть їсти, і сюди вони виходять. Вчителі стоять, говорять на дистанцію, якщо щось, то ми їм допомагаємо, підказуємо дітям, що має бути дистанція. Все набагато легше, ніж здавалося. Дотримуватися правил зовсім не складно. Всього, що нас вимагають, це просто дотримуватися безпечної дистанції, дотримуватися маскового режиму, і слідкувати за своєю гігієною, користуватися антисептиками. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.